Привіт! Сьогодні в гостях у мене Джеф. Він буде першою людиною, кого я візьму інтерв'ю в межах мого проєкту про іноземних студентів в Україні. Мені насправді дуже цікаво, яким тут живеться, чому вони сюди приїхали, та ще багато питань маю. І в межах цього проєкту я планую робити фотографії, записувати відео, інтерв'ю, спілкуватися з іноземними студентами для того, щоб їх краще зрозуміти і розповісти вам про це все. Привіт, Джеф! У мене є декілька питань, і перше, яке мене цікавить, я думаю, цікавить багатьох людей. Чому саме Україна, чому іноземці, чому саме от ти в твоєму випадку так приїхав саме у Україну вчитися? Ну, спочатку дуже дякую за інтерв'ю. Добре, спочатку я завжди люблю знати про інші культури, інші людей, різні мови. Моя мама чула про країна, через друг. І потім моя мама сказала, що я сюди приїхав, я проживав, і так мені так любить спілкуватися з людьми. Інші країни. І Україна, дуже гарна країна, і дешевша країна теж. Тобто для навчання країна хороша в плані, тому що дешевша і, в принципі, досить... Спокійна країна, гарна, дешевша, коротше, дуже... Це дуже добре для мене. Зрозуміло. До речі, Джеф в першу чергу сказав спокійна країна, тому що Джеф з Еквадору. І взагалі вся Латинська Америка вважається, вона така порівняно з Європою і з Україною небезпечною. Правильно я кажу? Тому Україна безпечна. Це дуже велика привілегія, великий плюс. Окей. На кого ти навчаєшся? Я зараз навчаюся на англійська філологія. Англійська філологія. Але я знаю, що ти перед тим ще навчався. Це так, друга твоя освіта. На журналіст. На журналістиці. О, цікаво. Іноземці приїжджають вивчати журналістику Україну. Я знаю, що є дуже багато іноземних студентів на медичному факультеті, філологічні факультети. Журналістика також цікаво. Я знаю, що для іноземців українська мова є важка, щоб її вивчити. Це правда? Це правда, це дуже важка. Спочатку ми маємо підготовчений такий 9 місяців. І на 9 місяців ми маємо знати мову, аби ми добре навчили університет. Так. Тобто ти приїхав 9 місяців, ти вчив мову тільки? Так, тільки мову. 9 місяців, потім канікули, десь 3 місяці і повертаємо додому. Угу. Приїдемо знову і взагалі не знаємо нічого. Взагалі ми самі вивчимо мову. Слухаємо ми. Спілкування ще з українцями. Так. А скільки часу тобі знадобилося, щоб от могти говорити нормально? Нормально, 2 роки. Два роки? Для мене 2 роки. Для інших студентів, що скоро, за рік. Так. Угу. Я просто трошки спочатку не спілкував багато з українцями. Ага, тобто ти спілкувався з іспаномовними чи англомовними? Англійською ти розмовляєш? Так, так. Я зрозуміла. Ще дуже цікаво, чи є в тебе друзі, дівчина серед українців? Чи більше ти спілкуєшся з іноземцями тут в Україні? Зараз більше з українцями. Людей більше, так, саме українці. Ага. Дуже мало я говорю по-іспанськи з друзями, тобто маю багато практики. О, класно. Але це так спочатку, напевно, не було. Ні, спочатку не. Мені було трошки важко знайти друзів, так, українців. Але зараз їх маю. Зараз маю багато. О, класно. Не маю пальці. А чим ви займаєтесь? Ви десь разом зустрічаєтеся? Тобто, просто як звичайні друзі? Чи є спеціальні такі, я знаю, є... English Exchange Club, English Language Exchange Club, або щось таке. Чи це якісь клуби, чи це просто друзі і друзі виходити разом на пиво, або десь зустрічатися в кіно? Ми більше граємо в футбол. На футбол завжди там зустрічаємося. А футбол популярний в Еквадорі? Так, дуже популярний. Тут теж Україна. А в Еквадорі знають взагалі про Україну, можливо, про футболіста, там Шевченка, щось таке? Чи не дуже? Шевченка, я знаю про Шевченка. Але взагалі в Еквадорі не дуже, я зрозуміла. Окей, бо інколи ми коли подорожуємо, то нам називають двох людей.
українців. Це легко вгадати. Кличко, боксер. Так. І Шевченко футболіст. Так. Я теж чув про Кличко. Кличко. Кличко, ага. Так. Я дивився якийсь документальний фільм про нього. Цікаво. Скажи, будь ласка, як давно ти був вдома, коли бачив своїх родичів, як ти взагалі з ними спілкуєшся, чи це скайп, чи як це відбувається, чи сумуєш? Я більше спілкуюся по скайпу, через скайп з мамою, але не дуже часто. Наприклад, на місяці десь 2-3 рази максимум. Так, я не був вдома дуже давно. Дуже давно. З 4 роки тому я був вдома. 4 роки. Так. Ти вже тут теж більше українець, ніж еквадорець. Я сумую за країну, але не дуже так, я раніше. Я зрозуміла. Ти вже не дуже звик, мабуть, тут бути. Я ще привик тут бути. А в тебе є брати і сестри? Та в мене є. Моя сестра має 11 років. А! 12 десь так. Клас! Брат маленький, десь 6-7 років має. Ага. То ти його бачив зовсім маленьким? Дуже став... маленький. Навіть брат на мій хворий, ти добре. А зараз мій хворий. Моя сестра коледж. Коледж вже? Так. А вони планують приїхати колись? Моя мама так планує з цього року. Перший раз? Перший раз. Ой, це так цікаво. Їй страшно приїхати сюди, бо вона не знає англійську мову, тільки знає іспанську мову і не знає дуже як ходити по аеропорту. Нічого! Все нормально, їй все допоможуть. Google Translate, все нормально. Мені недавно сестра розповідала про росіянина, який приїжджає в Таїланд, то він любить дайвінг. І він не знає взагалі англійську, взагалі. І він постійно приїжджає, і дайвінг, і інструкції слухає, він нічого напевно розуміє, але все окей. Тобто нехай мама не переживає, ти її тут зустрінеш. І якщо, якщо буде така можливість, я була б рада також з нею зустрітися. І можливо, може спільна фотографія зробити. Півтора місяці, може, ще місяці можливо буде тут мама. Тобто я хочу, я не знаю, куди йти з нею. То я тобі можу порадити. Це залежить, що вона любить робити. Окей. Скажи, будь ласка, як це бути іноземним студентом в Україні? Чи на тебе дивляться дивно люди? Чи там, можливо, ображають інколи тебе якось? Чи були в тебе випадки неприємні з українцями? Спочатку так. Спочатку дивиться на тебе, як такі трошки інші люди, на неї неприємні трошки. І починаю говорити погано про іноземців. Спочатку. Поки не знаю про... Наприклад, про мене, про... Але от коли ти, наприклад, ходиш по вулицях, ти помічаєш, що на тебе якось дивляться, або щось до тебе говорить? Ні, на вулиці ні, бо тут Львові нормально. Тут нормально? Так, просто на пари такі трошки, але дуже мало. Так. На парах? Так. Саме студент? Так, там все. Але на вулиці ніколи до тебе ніхто не підходив, не ображав, там не пробував на біку, знаєш, спровокувати? Ні, ніколи. Ніколи. Тільки один раз я пам'ятаю, коли пішов забирати гроші там в банк. Так. Такий дядько, але старий. Він хотів тебе просто пограбувати. Так, він сказав, ти іноземець, чого ти тут, звідси, так. Не було приємно, але там сказали, що не треба уваги. Так. Але, теж... але це тільки одна людина за 4 роки. Так. Це дуже добре. Так. А коли ти, наприклад, ходиш купляти щось в магазин, зараз, коли люди бачать, що ти іноземець, говориш українською, як вони? Нормально все? Нормально. Приймаю, я українець. А ти казав, що в тебе є дівчина, яка живе в Карпатах, але там люди не бачать іноземців. Як вони? Так, я спочатку я там поїхав з дівчиною, і людей на мене дивиться. Такі панські, Так, хто він? Але зараз нормально. Нормально, вже все. Це маленьке місто, вони вже знають, що я там є. Вони вже звикли до того. Так. Як цікаво. Клас. Окей. Це більшість я вже запитала, що таке основного. А ще цікаво твої плани на майбутнє, тому що ти вже тут ти вчишся вже друга освіта, ти вже тут дуже довго часу.
ти там вже обріс, там маєш і дівчину, друзів, і ком'юніті, ти знаєш мову. Що ти з цим збираєшся робити? Ти збираєшся залишатися, чи ти збираєшся їхати ще в якусь країну, чи додому? Які твої плани взагалі? Я планую, хочу тут жити, але спочатку хочу, я планую знову повертатися в Еквадор і там працювати, щоб заробити гроші. Так. Теж допомагати мамі, бо моя мама там займається з туристом. З туристами? Так, так. Ага. Тобто хочу допомагати їй. Ну, я знаю англійська, якісь мови, можу допомагати з туристом. Наприклад, бути перекладачі, там, та ходити з ними по джунглі. Так. Ага, я зрозуміла. Але в принципі, ти плануєш повертатися в Україну? Так, так. Я тут хочу жити, що тут зробити, якийсь бізнес зробити тут. Ага. Ще скажи, чи складно з візою? Документами, щоб тут залишити. Поки що не можна. Поки що не можна ніякий бізнес зробити. Ти як студент. Як студент. У тебе студентська віза, так. Тому ти можеш тут легко залишитися, але не працювати ніколи. Так, так. А якщо чи ти дізнавався, якщо б ти хотів тут залишитися, жити, це важко було буде тобі зробити? Не важко. Не важко буде, бо я можу маю тут мати 5 років тут жити. Ага. Маю жити тут 5 років і через то. А ці 4 роки, що ти вже тут є, це рахується чи ні? Рахується, що рахується. Ага, тоді це добре. А я ще можу отримати громадянство України. О, як цікаво. Але треба так і документи робити. Але довго буде. Довго, ну так. Але скажи ще, в мене ще питання виникло серед твоїх друзів іноземних студентів. Багато є таких, які хочуть залишитися, чи більшість хочуть повернутися додому? А більшість хочуть. Хочуть залишитися? Чи повернутися? Повернутися. Тільки деякі хочуть залишитися. Так. Я зрозуміла. А в тебе на факультеті і, можливо, друзі, з яких країн студенти приїжджають сюди? Я знаю, там якісь грузинські. Грузини? Грузини, там є... З Еквадору є? Індуси? Індуси, так, є трошки... З Центральної Америки десь, з Латинської... Колумбія. Колумбія і Мексико теж є. І Мексико. А азіати? Так, дуже багато. Дуже багато. А на твоєму факультеті? Ні, там ні. Немає. Ну, там має бути одна, але не прийде. Не прийшла. Не прийшла, вона ходить на пару. Таке буває, тобто. Інколи. Я зрозуміла. Дуже цікаво, дуже тобі дякую, Джаб. Клас, я надіюсь, вам було цікаво, і я планую знімати більше таких інтерв'ю з цікавими іноземними студентами про їхнє життя, причини, чому вони тут і як їм тут живеться. Дякую. Дуже дякую.